директор школи допризовної підготовки Бондар Валерій Іванович, головний суддя змагань. Змагання проводиться щорічно. Проводиться зараз міський етап. Команда переможця йде на обласний етап, який буде проходити цього року в місті Тривоги. Команда представлена, кожна школа представляє дві команди. Джура, молодші класи 6-8 і Сокіл 10 клас. Змагання, як я вам сказав, військово-патріотичне, військово-патріотичного направлення, тому всі етапи, майже всі, стосуються підготовки, в першу чергу, військових етапів. Тут є і молодші школярі, є старші, є якісь, не знаю, складніші завдання, легші так, завдання. Звичайно. Джура – це молодші класи 6-8. Старші класи 10-й – Сокіл. Відповідно, Джура відрізняється від Сокола, Сокол більш насичені змагання, більш насичені етапи. Але Джура так само є і стрільба, і збирання, розбирання автомата, і стрільова підготовка. Рятівник. Чи також буде відрізнятися завдання і для дівчат, бо багато дівчат? Так, дівчата переважно приймають участь в змаганнях на етапі рятівник. Це стосується надання першої домедичної допомоги. Добре, спасибі вам. Дякую. Дякую. Дивіться, Джура, строєвий поряд, стрільба, рятівник. Сокіл, строєвий поряд, стрільба із пілотичної гвинтівки, збирання і розбирання автомата Калашникова і рятівник. І плюс етап ще, який буде проходити в парку Топільщинства. Чому особливість цьогорічного змагання? Чи є в них якась розробка заворачена політична? Ні, змагання аналогічне минулорічним, ніякі етапи не додаються. Я не думаю, що ситуація в країні вплинула на ті етапи, які ми проводимо в Сокіл. Скільки дітей вас взагалі? 22, 23, 27, 28 і 30 числа, 30 травня закриття, урочисте закриття етапу. Скажіть, будь ласка, яке визначення? Діло в тому, що є програма вивчення предмету захисту вітчизни, там розписані повністю всі нормативи, які стосуються всіх етапів, які ми будемо проводити.